на Азовському морі рятували дитину. На пошуки 10-річної москвичка кинули вертоліт і катер. Малу з арабатської стрілки на матраці віднесло за 3 кілометри від пляжу. Катер підібрав дитину за годину після надходження виклику. Гелікоптер супроводжував судно до берега, доки рятувальники не зрозуміли, що дівчинці не потрібна допомога медиків. Підпільний цех з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв виявили на Полтавщині. На Горальні підробляли горілку найпопулярніших вітчизняних брендів. Збували у різних регіонах країни і навіть постачали до супермаркетів. Причому за попереднім замовленням. Оковити розливали в пляшки в умовах повної антисанітарії. Та й сировина для її виготовлення була невідомого походження. За приблизними підрахунками, цей заводик випускав понад 10 тисяч пляшок фальсифікату щомісяця. Скільки він працював, з'ясовує слідство. Моя задача – разлить по бутылкам. Спирт с водой разводили. А потом по бутылкам разливается, закручивается. Клеится акцизная марка, запаковывается и все. Производство было настолько хорошо налажено, что отпускные документы, печати, приходные ордера рисовались, что называется, не отходя от места. Продукция уходила буквально с колес и пользовалась большим спросом, несмотря на очень плохие технологічні показателі сир'я. Посольства Сполучених Штатів у 19 країнах не працюватимуть цього тижня. Переважно це держави Близького Сходу та Африки. Таке рішення Державний департамент ухвалив через високу ймовірність терактів. Про змову спецслужбам стало відомо з перехоплених телефонних розмов лідерів Аль-Каїди. Двері депмісій в Кабулі та Багдаді були зачинені вже з суботи. До того ж, у європейських аеропортах на вимогу американської влади вводиться додаткова перевірка всіх пасажирів, що летять до Сполучених Штатів. Я гадаю, це дуже серйозний крок закриття посольств, особливо в Рамадан. Цей місяць завжди цікавив терористів. До того ж, незабаром, 11 вересня, коли ми заплатили дуже-дуже високу ціну через неуважність до даних розвідки. Тож це і справді найсерйозніша загроза за останні кілька років. Хасан Рухані офіційно став президентом Ірану. Він присягнув своєму народові під національний гімн, а також читання Корану. Рухані вважають досить ліберальним політиком, який вміє знаходити спільну мову з опонентами. Після церемонії глава держави заявив, що єдиний шлях для Заходу – взаємодія з його країною, переговори і аж ніяк не санкції чи будь-які форми тиску. Єдиний шлях для взаємодії з Іраном – це шлях на рівних умовах взаємоповаги, довіри і скорочення воєнних дій. Якщо ви хочете належну відповідь, треба говорити з повагою. У Каліфорнії затримали чоловіка, якого підозрюють у наїзді на 12 перехожих. ДТП сталося у Лос-Анджелесі неподалік одного з центральних пляжів. Водій легковика зі швидкістю 100 км на годину в'їхав на тротуар та почав зумисно давити людей. Одна жінка загинула. За твердженням поліцейських, це італійка, яка приїхала з чоловіком у Лос-Анджелес у медовий місяць. Затриманий Натан Кембл, йому 38 років, слідчі припускають, що підозрюваний був під дією алкоголю та наркотиків одночасно. У Франції величезний дирижабль піднявся у небо для регулярних польотів. Машина відтепер возитиме усіх охочих над околицями Парижа. Швидкість неабияка, але краєвиди з ілюмінатора організатори гарантують. Адже дирижабль літає значно нижче за звичайний літак, а значить є можливість роздивитися французькі пейзажі. Незважаючи на немалу ціну, коштує година польоту майже 400 євро, на серпень вільних місць у такому килимі літаку вже немає.